Міжнародний банк реконструкції і розвитку – відома в усьому світі світова фінансова установа, яка вже дуже давно працює в Україні. В Україні вони реалізували більше 70 проєктів як кредитного, так і грантового характеру. Ця установа не тільки кредитує, а й надає безповоротну фінансову допомогу в тих галузях суспільного управління, які потребують реформування. Це стосується охорони здоров'я, це стосується комунального господарства, енергозаощадження. Даний документ, який ми зараз ратифікуємо, дає можливість отримати довгі і дешеві гроші саме українським підприємствам реального сектору економіки. Тому я думаю, що обов'язок кожного народного депутата, який є тут в залі, підтримати ратифікацію даної угоди. "Народний фронт" підтримає цей законопроект.